На сегодняшний день и ЕС, и USAID, и датчани, и норвежці, і чехи, і поляки, і багато-багато інших інституцій мають свої грантові програми. Повірте, що того фінансового ресурсу, який ви здобудете, ви не тільки здобудете фінансовий ресурс, ви здобудете навчання і компетенції додаткові в тому чи іншому напрямку. І от по районам, за рахунок того ж АПК, штатних одиниць, обов'язково введіть структуру в штати. Я не буду розширяти вам штат. Але у вас є достатньо або вакансій, або розгильдяїв, які нічим не займаються. На місце їх поставте людей, які будуть комунікувати. І про те, що головко сказала з приводу навчання, тренінгів, обов'язково прийшліть. Ну, тому що, ну, подивіться, яку самогонку наливаєте іноземці, щоб не споїти їх, а то не повернуться назад. В цій частині, в принципі, потрібно знати, як спілкуватися, що говорити,